Взяли ребенка 3 лет мальчика, забирают Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично очень сложный. Наш постоянный эксперт, Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, з вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх у слід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоб не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні, стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Кілька днів тому у мережі з'явилося нове вірусне відео, яке масово поширила російська пропаганда, як начебто доказ того, що в українську армію вербували дітей-солдатів і навчали їх для боротьби проти Росії. Поширили це відео не лише користувачі соціальних мереж і анонімні канали, а цілий перший заступник постпреда Росії в ООН Дмитрій Полянський. Відео хоч і справжнє, тобто кадри на ньому не підроблені, не спотворені, але, як часто це робить російська пропаганда, контекст відео та його опис повністю спотворені, тобто на ньому, на відміну від російських тверджень, зовсім не показано, як Збройні Сили України навчають неповнолітніх бійців. Уперше відео, про яке йдеться, і яке ми трішечки згодом ми з вами послухаємо, було опубліковано 14 червня цього року, тобто кілька днів тому, на ютуб-каналі наших колег «Суспільне Черкаси» під назвою «У Черкасах продовжує працювати табір юних морських піхотинців». Це відео також поширили місцеві пабліки у соціальних мережах. На підписі на ютубі журналісти черкаської філії «Суспільного» зазначають, що учасники клубу юних моряків вчаться штурмувати будівлі, управляти безпілотниками і рятувати співгромадян. І що другий рік поспіль через повномасштабне вторгнення вони залишаються без навігації на Дніпрі, і тому усі навички юні морські піхотинці відточують на землі. Я пропоную послухати цей сюжет про тренінг із військово-морської справи для юних патріотів, які підготували журналісти «Суспільне Черкаси». Перезаряджають зброю та починають заняття. Перекладаємо. Ще раз пустий. Ось так юні морпіхи вправляються з автоматами. Держу! За вчителів тут самі вихованці гуртка. Координатор групи Валерій Горбенко розповідає, на початку вторгнення майже весь викладацький склад та інструктори пішли воювати. Тож підлітки самоорганізувалися і старші почали вчити менших. Цей потім магазин, там карман. 16-річний Дмитро Ярошинський нині за педагога. Каже, усі навички опанував за декілька місяців. Нині ділиться досвідом. Потрібно виховувати молоде покоління, я і сам по факту є ще молодим поколінням, так би мовити, яке далі буде продовжувати допомагати нашій країні. Прийшов сюди, аби продовжити сімейну справу, розповідає 12-річний Артем Колодочка. Його батько – боєць ЗСУ. На Черкащину родина переїхала із Сєвєродонецька. Я теж хочу стати, як мій батько, хочу захищати батьківщину. Поряд не відстають і дівчата. Деякі дисципліни даються їм навіть краще, ніж хлопцям, коментує Анастасія Снесер. Каже, на початку повномасштабного вторгнення саме ці знання допомогли контролювати свій емоційний стан. Мені не було, мабуть, так страшно, як іншим, бо я була з цим трохи знайома. Підопічних клубу готують долати перешкоди, мати силову витримку та навіть вчать вправлятися з дронами. Оці маленькі, вони більше для розвідки створені, а більші в нас є, вони для скидання всяких боєприпасів. Все, що потрібно для навчання, клубу надають військові. Найбільше допомагає 503-й батальйон морської піхоти, говорить координатор гуртка Валерій Горбенко. Ми якби їх діти, але діляться інші морські піхотинці, діляться інші військові. Ніхто не знає, як будуть розвиватися події далі. І ці діти виростуть, і відповідно їм треба вміти боронити себе за сучасними військовими, протоколами.
Нині табір відвідає 30 дітей. Влітку вони продовжать відточувати свої навички та вчитись морській справі, говорить пан Валерій. Я цим не просто пишаюся. Я розумію, що коли є такі діти, у нашої країни є майбутнє. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Ось цей сюжет, власне, і став основою для нового російського фейка. Вони все викрутили, контекст викрутили і написали, що це Збройні сили України навчають своїх колег неповнолітніх українців. Насправді, підлітки, яких видно на цьому відео, як ми почули з цього сюжету, це учасники клубу юних моряків у Черкасах. Ми можемо відкрити сайт цього клубу і почитати, що серед іншого цей гурток проводить військово-патріотичну та спортивну роботу, надає усім вихованцям рівні можливості для всебічного розвитку і самовизначення у вільний від занять час. Також формує пізнавальну активність юних моряків, готує майбутніх захисників до служби в лавах Збройних сил України. Один із гуртків називається «Гурток морської піхоти», де, крім військово-морської справи, учні, власне, вивчають основи військових спеціальностей. Наприклад, тактична вогнева підготовка, прийоми виживання в екстремальних умовах, гірська підготовка, рукопашна підготовка, медико-санітарна підготовка, військова англійська, а також вивчають історію і бойові традиції української армії. Тобто ніхто дітей в армію не відправляє, це навчальний гурток для усіх охочих, куди вони можуть прийти у вільний від школи час. Це вже далеко не перший випадок, коли Україну фальшиво звинувачують у підготовці неповнолітніх солдатів, і роблять це, звісно ж, росіяни. Ми вже докладно розбирали у попередніх передачах не один такий фейк, а законодавство України, я нагадаю, передбачає, що до армії можуть призвати або мобілізувати тільки осіб старших 18 років, тому вступ до Збройних сил для неповнолітніх українців є незаконним, забороненим, і про такі випадки наразі невідомо. В українську міць і мотивацію окупантам повірити просто не сила, каже фактчекерка проєкту «Стопфейк» Оксана Полулях. Тому, пояснює, і народився фейк про малолітніх бійців, яких начебто змалечку вчать не любити Росію. Російська пропаганда хотіла пояснити, чому українці не здаються масово в полон і чому наші військові готові ціною власного життя захищати Україну. Інформаційний супровід агресії, він таким важливим елементом реальної війни, і російській пропаганді постійно потрібно Україну показувати таким чином, українську владу, нібито як вона втратила це людське обличчя. Такий коментар дала фактчекерка проєкту «Стопфейк» Оксана Полулях для марафону «Єдині новини». У цілому, дуже ймовірно, що російська пропаганда знову і знову буде намагатися використати цей брехливий наратив про підлітків в українській армії, яких насправді не існує. Всі українські патріоти працюють ефективно. Український президент Володимир Зеленський у недільному відеозверненні спростував брехню Путіна про те, що росіяни буцімто знищили українські системи ППО «Патріот». І, до речі, я хочу сказати, хто б там в Росії не розказував нібито наші патріоти знищені, всі вони є, всі вони працюють, всі вони збивають російські ракети і збивають максимально ефективно. Жодного патріота не знищено. Нагадаю, що понад місяць російська пропаганда вже намагається переконати українців і світ, західні країни, у тому, що системи ППО, які надав Захід Україні, були знищені. В Міністерстві оборони Росії 16 травня заявили, що нібито високоточним ударом гіперзвукового ракетного комплексу «Кинжал» у місті Києві уражено зенітний ракетний комплекс «Патріот» виробництва США. Кінець цитати. Згодом же з'ясувалося, що ніякий комплекс знищений не був, але був пошкоджений. Утім, його швидко відновили і він продовжує бойове чергування. Тим часом у самій Росії, чиї найсучасніші аеробалістичні ракети «Кінжал» не лише не впоралися з «Патріотами», а й були знищені нашими силами ППО, арештували розробників цих самих «Кінжалів». Працювали вони у Новосибірському інституті теоретичної і прикладної механіки. Звинувачують трьох академіків у підриві стратегічної основи боєздатності Росії та держзраді, і світить їм довічне. Розробники фактично обдурили Путіна, тому що ракети не мають тих надможливостей, про які вони розказували очільнику Кремля. А той свято вірив у їхню могутність, вважає колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж.
Що ж, поки росіяни намагаються хоч якось втримати лице на міжнародній арені, продукуючи нові і нові недолугі фейки про знищення нашого ППО, повітряні війська України продовжують знищувати російські кинжали. 16 червня, наприклад, у повітряному просторі навколо столиці України було знищено одразу 6 таких ракет, які є вкрай дефіцитними в Росії. Вперше кинжал наші військові за допомогою ЗРК «Петріот» знищили вночі 4 травня, остаточно зруйнувавши міф про розробку, якій аналогів нет. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, Суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.